Сергій, як приємно, коли поєднуються культури. Заяло, здавалось би, ти живеш в своїй країні, знаєш свою мову, знаєш свої традиції. І раптом, як гром серед ясного неба, з'являється нова культура, і ти розумієш, що країна набагато прекрасніша. Потім ще і ще, і таким чином з'являються нові традиції, з'являються гарні міжнародні сім'ї. Саме головне, народжується мир. Мир на всій землі. І зараз я хочу на всю силу запросити талановитих артистів. Можна сказати, що вони вже майже професійні артисти. І вони вирішили поєднати у одному номері дві культури. Що з того вийшло, ви самі зараз побачите. На нашій сцені ансамбль «Кавказ». Художній керівник Мірзоєв Ніджат. Отже, лізгінка чи гопа? Зустрічайте!